Цікаві факти. Всім привіт, друзі! Сьогодні я починаю практику із англійської мови. Від 31 го року до 35 го року. Давненько я, друзі, не записував практику і взагалі уроки по англійській мові. Останній раз я записував практику, дивився я по датам 15 березня, уявіть, це вже півроку тому назад, навіть більше. А останні уроки 35 я записував 13 серпня, він вийшов на каналі. Тому, друзі, хто вивчає англійську, напевно, ви трішки засумували за уроками і скучили, як кажуть. Тому давайте зі мною разом попрактикуємося, закріпимо ці останні уроки. І потім буду випускати вже ну, якомога швидше наступні уроки. Потрібно вчити англійську, друзі. Там ще паралельно в мене польська є, але давайте е, поки що сконцентруємось на англійській. Поїхали, друзі. Так. Це у нас 31 урок. Урок 31, який називався. Е, називався цей урок е, комахи. Комахи. Як завжди, я буду писати на англійський. А ви пишіть на англійський і на український. Щоб краще вам запам'ятовувалося. Або вручну пишіть, або друкуйте, як вам зручно. Я буду писати тільки на англійський, тому що мені так зручніше. В попередніх практиках я писав і на український. І на англійській. А тут я буду писати в цій практиці тільки на англійській, тому що мені, так, знаєте, швидше. І... А ви пишіть е, все як потрібно. Е, ліворуч буде на англійській, праворуч на український. B- бджола. B. бджола. Москіто. Комар. Москіто. Комар. Так. Мosкіто. Комар. Спайдер. Спайдер. Паук. Паук. Спайдер. Паук. Грассхопер, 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 Коник, Грассхопер. Так, тут вибачайте, сейчас я напишу тут. Оса. Восп. Восп. Dragonfly. Dragonfly. Бабка. Бабка. Ну, бабка, вы разумели. Бабочка, бабка. Ворм. Worm. Worm. Червяк. Worm. Metallic. Butterfly. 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 Метелик. Butterfly. Сонечко. Ladybug. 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 Це разумно так пишеться. Ladybug. Мураха. Ant. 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 Мураха. Ant. гусениця. Гусениця. Ой, на український пишу. Е, гусениця. Кетелр. Кетелр. Caterpillar. Caterpillar. Крикет. Цвіркун. Cricket. Цвіркун. Cricket. Цвіркун. Пишіть, друзі. Пишіть на українській мові. Теж. Вам так безручніше. Я тут не пишу, тому що мені. Так, щоб не перемикати мову, так зручніше і швидше. Крикет цвіркун. Кокроч. Кокрот. Кокрот. Тарган. І останнє слово в цьому уроці. Бідл. Бідл. Це жук. Бідл. Бідл. Жук. Так, повторюємо, друзі. B B Джола москіто, Комар Спайдер павук, Гресхопер Коник Восп Оса Драгонфлай Бабка Ворм Червяк Баттерфлай Метелик Ледібак Сонечко Енд Мураха Кетерпілер Гусениця Крикет, Цвіркун, Какроч, Тарган, Бітл, Жук. Поїхали, друзі, далі. Урок 32-й. 32-й урок у нас називається Види птахів. Види птахів. Теж по тій самій по тій самій системі. Ліворуч на англійській, праворуч на український. Бьорд, Птах. Берт, птах. Дак, качка, дак, качка. Пикак, пикак, палоч. Пикак, палоч. Так, крово. Крово. Ворона. Пиджен. Пиджен. Так, пиджен. Голуб, терки, трки, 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 индичка, гус, гус, гуска. Так, поїхали далі. Гус, гуска, Овл. Овл. сова, Овл. сова, Острич. острич, острич. Страус, страус, перд, перд, попуга, сторк, сторк, лелека, игл, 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 орел. Так, давайте перейдем на наступную стринку. Игл, орел, хоук, хоук. Jastrup Flamingo, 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 Seagull, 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 Chaika, Pinjin, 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 penguin, Swan, Swan, Swan. Лебідь, Вудпікер. Вудпікер. Вудпікер, Дятел, Пелікен, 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 Пелікан. Відразу, друзі, ж ті слова. Я думаю, що ви не запам'ятаєте відразу ці слова. Але воно в процесі яких речень буде, буде відкладатися в ваших головах. Тому повторюйте. Читайте побільше англійських речень і так далі. Ну, ми ще до цього дійдемо. Ми спочатку е, будемо так проходити такі уроки, потім інші уроки, граматики. Там ще буде дуже дуже багато уроків. Тому, друзі, все попереду. Так, Завершили ми е, 32-й урок. Повторюйте, друзі, разів по, по 10. Воно все в голові вашій буде відкладатися. І це дуже корисно для вас буде в майбутньому. Тому ось так, поїхали далі. Урок 33. Так, урок 33. Урок 33 у нас у зоопарку називається. У зоопарку. У зоопарку. Е Чи може папуга говорити? Can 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 the parrot talk? Can the parrot parrot talk? talk? Кензелк? Кензелк, кензеперетолк. Can the parrot talk? Чи може Chemože говорити? Can the parrot talk? Чи ця змія отруйна? Is the snake poisonous? Is the snake poisonous? Is the snake poisonous? Can the uh, in the snake in the snake poisonous? Чи ця змія отруйна? Повторюємо, the parrot talk? Чи може папуга говорити? Is the snake poisonous? Чи ця змія отруйна? Чи тут завжди так багато мух? Чи тут завжди так багато мух? Are there always so many flies? Are there always so many flies? Нехай навіть, друзі. І дикція у вас не дуже буде і така ясно, що. Гарненько, але все ж таки ви скажете, і співрозмовник може зрозуміти на 80%, можливо, на 60%, вже е, вловить вашу суть і вже може відповісти. Тому вчитися, вчитися потрібно постійно. Так. Чи тут завжди багато так багато мух? Are there always so many flies? Який це вид паука? What type of spider. What type of spider. What type of spider? Spider. What type of spider? Який це вид паука? Таргани брудні? Какруачис адри. Какруачес адре. Таргани брудні? Какруачис аджори. Как аджори. Джори. Бруд, бруд, джери, брудні. Какруачис. Так тут. Тут не так, тут вот так. Помилився. Как рочис, а дьори. Как рочис, а дьори. Повторюйте, друзі. Це репелент від комарів. This is mosquito repellent. This is mosquito repellent. This is mosquito, mosquito repellent. This is mosquito repellent. Це репелент від, ком, від комарів. Тепер це репелент від комах. This insect repellent, insects і комахи. This insect repellent. Repellent. This is insect repellent. У вас є пес? Do you have a dog? Do you have a dog? Do you have a dog? У вас є пес? Do you have a dog? У мене алергія на кішок. I am allergic to cats. I am allergic to cats. I am allergic I am allergic to cats. У мене є пташка. I have a bird. I have a bird. У мене є пташка. I have a bird. Тому дути повторюйте. 33 й урок. Разів так від 5 до 10 разів. І так кожного дня повторюйте, воно буде все викладатися потихеньку вчитися. А як нічого не вчити, то нічого й не буде. Поїхали далі. 34-й урок, який попадає в цю практику. Називається Члени сім'ї. Цікавий урок теж. Члени сім'ї. Члени сім'ї. Я вам раджу, друзі, як ви будете вчити англійську, хто попав вперше на, цей, на цю практику, то почніть з перших уроків на моєму каналі. Ну, там ви побачите ссылку під цим відео, там посилання на всі уроки і так далі. Починайте з них. І, припустимо, вивчили 5 уроків трішки там. Закріпили їх, відпочити там 2-3 дні, знаєте. дні. Потім ще так само не, не, не потрібно гнати, гнати кожного дня, бо воно набридає, так. Потихеньку, потихеньку, разом і потихеньку все вивчимо. Так, члени сім'ї. Мати. Мазер. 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 Батько. Фазер. Фазер. Брат. Бразер. brother. sestra. sister. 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 sin. son. son. donka. daughter. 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 key uh, parents. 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 dite. children. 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 Дитина, child, child. Мачуха. Stepmother. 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 Відчим – Stepfather. Stepfather. Зведена сестра. stepsister, Stepsister. Stepsister. Зведений брат. stepbrother, Stepbrother. Зять! son in law. Son in law. Son in law. Neviska. Dodger in law. in law. Daughter in law. Daughter in law. Дружина! Wife! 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 Чоловік. husband Husband. Husband. Пишіть, друзі. Я не буду писати, тому що мені так швидше. І ви, по-перше, ви вже повинні вивчити ці слова, коли практика. Оце я вам розповідаю. Ви вже повинні їх вивчити, це просто ми закріпляємо їх. зрозуміли, я думаю, вже. Тому, друзі, повторюйте, закріп, закріплюйте. А хто попав, я нагадую, ще раз на. Перший на цей ролик, тому переходьте там під відео є посилання, і в коментарі я закріплю, закріпив посилання. Там всі уроки від першого до останнього і так далі. І ще дуже буде багато уроків, тому що англійська дуже дуже обширна мова. Потрібно вивчати, будемо вивчати разом, друзі. Ось так. так це у нас 34-й урок. І останній урок з цієї практики урок 35-й. Урок 35-й. Називається він. Далекі родичі. Далекі родичі. Далекі родичі. Бабуся та дідусь. «Grandparents». «Grandparents». Це слово разом пишеться. «Grandparents». Дідусь. «Grandfather». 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 Бабуся, Grandmother, Grandmother. Онук, Grandson, Grandson. Бачите, додається скрізь Grand. Grandson, son – це син, а grandson – внук, онук. Онучка, Granddaughter, Granddaughter. Granddaughter. Все воно вивчається, друзі, потрібно вчити, вчити, вчитися, вчитися постійно. Granddaughter. Онуки, Grandchildren. Grandchildren, Тітка. Aunt. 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 Титка, Aunt. Дядько, uncle. Uncle. Двоюрна сі... двоюрідна сестра, Cousin. козен, двоюрідний брат, Cousin. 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 Племінник. Ніпху. Ніпхю. Ніпхю. племінник. Ніпхю is... Наприклад, там из Деніс. Ніпхю is Деніс. Мій племінник є. є uh, Денис. І так далі. Там Ніпхю из Юлія. Джулия. <сум> Маніп'ю із Микола. І так далі. Племінниця. Ніс. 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 My niece is там Марина, припустимо. My niece is Людмила. Свекор. Father-in-law. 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 Свекруха, Аналогічно. Mother-in-law. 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 Mother так. невістка. Sister-in-law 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 і родичка relative Relative. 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 Родочка, друзі, relative. My relative. Is такі-то, такі-то Так що так, друзі. Це останній урок. Далекі родичі. Тепер давайте бігом прибіжимося, зараз я повторю, і на цьому, друзі. <тур> е е ні, Повторюйте ви, друзі. <хи> <смір> Уже майже 20 хвилин я вам практику розповів. Натікало, на на як кажуть, на годиннику. Тому, друзі, повторюйте ви, закріпляйте. Скоро буде 36-й урок. Будемо рухатися далі, тому що я трішки, трішки я від цього. Випускав дуже багато інших роликів і так далі. Тому англійську потрібно е вивчати далі, рухатися далі. І польську теж. Тому пишіть в коментарях, що вам подобатиметься краще, як вам розповідати і так далі. Поки що я, ну, мені подобається розповідати в такому форматі. Я е, друкую на англійський, щоб мені не перекликати на українську писати, мені так краще, друзі. Це б зайняло удвічі більше б часу. Навіщо? Да? Я думаю, не, нелогічно це. Тому ось так, друзі. Давайте на цьому закінчимо, друзі. Дякую, що ви, що ви взагалі мене дивитеся. І я дуже вдячний всім е, спонсорам, вдячний всім підписникам. вдячний, що ви мене, е, Є такі підписники, що дивляться мене з самого початку. Напишіть в коментарях, якщо ви почуєте це. Е, дуже вдячний, що підтримуєте мене постійно. Ну, і слідкуйте за новинами на каналі. Дуже буде багато всього. Подякуємо всім воїнам, Збройним силам України, всім захисникам та захисницям, які захищають нас від цієї нечисті. До речі, підтримуйте фінансово, не забувайте, Збройні Сили України. Ну і не забувайте, друзі, підтримувати мене, автора каналу, якоюсь копійкою. Навіть кожен скине по 10 гривень, і то буде приємно, тому що я стараюсь для вас постійно. Е, вже канал, вже майже скільки? 4 роки каналу. Буде, мабуть, 4 роки йому, тому вже е, стараюсь для вас просуваю україномовний контент. Починався, коли ще не було таким мейнстрімом. Це зараз почали всі на українській мові, там, а я ще починав, коли, як кажуть, тільки воно все починалося. Дуже багато російського було. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Вчитися, брати мої, як казав Тарас Григорович Шевченко. Ось так, друзі. До наступних відео. Дякую всім за увагу!